Підключайтесь до інтернет-телебачення від НТК-провайдер та переглядайте улюблені телеканали в HD-якості на будь-якому пристрої. Телефонуйте 0800 21 81 71. Травня Коломийський центральний продовольчий ринок відновив свою роботу. Аби потрапити на територію, відвідувачі повинні бути у масках, на вході є дезінфектори та рукавиці. Усім міряють температуру. Поки що не виявляли сьогодні підвищеної температури. Все нормально. Продавчиня пані Марія на роботі не була 45 днів, каже. Найбільше постраждав гаманець. На кошельок відчутно. Усі продавці свої робочі місця обладнали захисними екранами з плівки. Це теж карантинні вимоги. Пані Анна за такою конструкцією продає зелені, яку вирощує на своєму городі. Каже, покупців мало, але щасливо, що може продати хоча б щось, бо, зізнається, з фінансами було уже геть кепсько. З метою запобігання поширенню хвороби COVID-19 ринок працює за новими вимогами. Ось такі оголошення, де розповідають про правила на ринку, звучать дуже часто. З гучномовців що 3 години територію дезінфікують, розповідає заступник директора комунального підприємства Коломийський центральний продовольчий ринок. Це розчин, який нам приготував центр дезінфекції і дезінфекції. І кожних 3 години ми проводимо дезінфекцію доріжок на ринку. Володимир Остафійчук продовжує. Тут працюють представники Держпродспоживслужби, забезпечує порядок і поліція. Працівники поліції нам допомагають в тому, щоб не було ніяких порушень громадського порядку. Так само вони слідкують за стихійною торгівлею. Слава Богу, стихійної торгівлі немає. Дирекція відзначає дисциплінованість та розуміння з боку підприємців та покупців, які дотримуються нових правил та вимог. А на порушення, кажуть, реагують одразу. Трошки переформатували площу нашу, яку ми використовуємо. Використовуємо для продавців овочів і фруктів, зробили дистанцію в 3 метри, щоб було між продавцями. Дистанція між продавцем і покупцем близько 1.5 метра. Люди дуже організовані наші. Просимо бути відповідальними та строго дотримуватись вимог щодо профілактики поширення COVID-19. У нас є достатньо місць як і для сільськогосподарської продукції, так і особливо хочу наголосити молочний павільйон. Крім того, у нас є соціальні місця. Є можливість стати в молочному павільйоні на соціальне місце. Прошу просто коломиян, щоб вони підтримали самі цих людей і зайшли в молочний павільйон і купляли продукцію. Я дуже задоволена, що відкрили, тому що це дуже тут все дешевше, розумієте, чим в магазинах зараз дуже дорого. Так що це слава Богу. Чому без рукавичок? Там рукавичі безкоштовно можна взяти. Зараз. При виході з ринку просимо викидати використані рукавиці у спеціально відведені смітники для утилізації. У нас люди перестали вірити в злу силу коронавірусу. На вулиці половина людей без масок, в магазинах починають скупчуватись черги, не дотримуються соціальної дистанції. Це може для нас закінчитись досить поганими наслідками, тому з понеділка вже наша робоча група більше буде слідкувати за дотриманням якраз тих карантинних умов. За останніх 11 днів в лікарню не поступив ні один хворий з нашої ОТГ з діагнозом чи з підозрою коронавіруса. Зрозуміло, що до лікарні везуть тільки тих людей, в яких є ознаки хвороби і які є в тяжкому стані. Легких ніхто не возив в лікарню, це без потреби. Кількість людей, яка перехворіла, поки що нам невідомо, і головний санітарний лікар піднімав це питання, що нам обов'язково треба у всіх регіонах обов'язково зробити забір тестів, але статистичну вибірку зробити, щоб знати, скільки людей перехворіло. Щоб ми були більш готові до осіннього спалаху, а те, що він буде, це як звичайний грип, він приходить 2 рази в рік обов'язково, його оминути неможливо. І цю вибірку зробити, і ми би тоді хоч знали, на якому рівні в нас люди є з антитілами,
які за суворі карантинні заходи вживати вже осінню. Поки що стабільна ситуація. Зараз знову багато людей приїжджає з-за кордону. По 10-12 чоловік стають на обсервацію, але треба віддати належне, що ця велика партія людей, яка прийшла перед Великодним святом, багато людей не реєструвалися. Ті, що зараз приїжджають, вони всі реєструються в первинних лікарів. Це 12, 13, 15 чоловік в добу. І стають на самоізоляцію. В нашій ОТГ ми всього маємо, якщо я не помиляюсь, 24 чоловіка в лікарні. І з тих 24 чоловік, то п'ятеро, по-моєму, не наші, чотири сняти на один з городенки. Люди, які мають ознаки якоїсь ГРВІ, захворювання, первинні лікарі їх лишають вдома, слідкують за ними вдома, і люди чемно самоізолюються, переживають. Гірше з тою масою народу, яка без причини ходить по місту, просто гуляють. Видно, що людям вже тяжко всидіти вдома, ще й погода гарна. Але я думаю, що все буде добре, і ми вийдемо з цього. Це що ти робиш? Масочку прасую. Бо хто носить масочку, той буде їсти пасочку. Коломияни Антон Гінчицький з дружиною написали пісню про свій карантин. Подружжя описали в деталях карантинні будні та казуси, які відбуваються з ними, їхніми знайомими та сусідами. Все це зібралося в великий багаж знань про карантин і акумулювало в таку цікаву пісню. Розійшлась по світу ця страшна зараза, і на карантин нас відправили одразу. Але якщо б не карантин, я б на двір не вийшов, бо мене постригла моя жінка, я чуть-чуть не вийшов. Антон Гінчицький – звукорежисер, тому записати пісню проблем не виникало. А от відзняти відео – інша історія. Хоча автор так само має непогані операторські навички. Однак для свого своєрідного кліпу вирішив використати популярні інтернет-меми. Робилося це все дуже швидко, максимально швидко. Тому що лінь перейшла вже за всі грані на карантині. Думав, так багато успію зробити. Пісня робилася і знімався кліп 2 дні. Це з пошуком мемів в інтернеті і всяких різних відео, які потрібні були для відео. Коли вже на монтажі я побачив, що чогось не вистачає, то на кухні ми дозняли от вставки, де вже є я. Їх не мало бути з самого початку, все мало бути в відео, мало бути в мемах. Але так вийшло, що ми зробили такі вставки. Шлунок мій у шоці, бо я постійно жру, розширяю вдома двері, бо скоро не увійду. Ця пісня для всіх без винятку, для людей, які сидять на карантині і знають українську мову. В цій пісні кожен знайде себе. Коломиянин каже, на карантин, певно, як і усі інші, мав безліч планів, однак не так сталося, як гадалося. Провожу карантин я вдома, а роблю вдома я нічого. Тому що було дуже велика кількість планів, велика кількість ідей. Я думав, підвищу свій навик гри на гітарі, підвищу свій навик на піаніно. Максимально використаю ці вихідні, карантинні ці дні, з максимальною користю для себе. Все, що я скористав для себе, це поправився. Так і живе. Я хочу на роботу, піду навіть в суботу, та як тільки я прийду, про відпустку вже кричу. Спірт на руки, маску на лице, головне не перепутай, бо важливо це. Спірт на руки, маску на лице, головне не перепутай, бо важливо це.